Селям алейкум, хайрлах шумлар, витаю! В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, который присоединился к нашему эфиру. Це Юрій Подорожній, експерт Українського центру суспільного розвитку. Пане Юрію, вітаю вас. Селям алейкум. Витаю, слава Украине. Героям слава. Пане Юрию, ну что ж, я предлагаю начать наш эфир с хороших новостей. Пресс-секретарь президента России Песков заявил, что проникновение якобы украинской диверсионно-разведывательной группы на территории Белгородской области РФ вызывает глубокую обеспокоенность. Пресс-секретарь Путина добавил, что спецоперация продолжается якобы для того, чтобы не допускать в дальнейшем подобных проникновений. Он также отметил, что специального заседания Совбеза РФ в связи с произошедшим в планах президента России нет. Я напомню нашим зрителям, что 22 мая Русский добровольческий корпус и Легион Свободы России заявили, что перешли границу и освобождают от действующей российской власти населенные пункты Белгородской области. Начали с сел Казинка и Гороподол, но стремятся к освобождению всей России. Эту информацию подтвердил губернатор Белгородской области Вячеслав Гладков. Он заявил, что на территорию Крайворонского округа зашла диверсионно-разведывательная группа ВСУ. Ну, без ложи, конечно же, не обошлось. А пресс-секретарь Путина Песков заверил, что Владимиру Путину доложили о прорыве границы, но уже ведется работа по вытеснению и уничтожению украинских диверсантов. Я вчера, кстати, смотрела там многие российские пропагандистские СМИ для интереса вообще, как они интерпретируют это. И там просто мысли, предложения, тезисы варьировались просто, и непонимание того, что происходит, как правильно эту информацию преподносить, что говорить. Вообще была видна истерика, была видна паника и вообще непонимание того, что происходит. Пан Юрий, как вы оценили все эти события? Ну, давайте почнемо з Пескова і з його занепокоєння глибокого. Очень жорстка реакція, правда? З 2014 року нам оця фраза глибоке занепокоєння, вона просто муляла. Пригадайте, як цю фразу говорили за кордоном наші партнери, що вони занепокоєні тим, що відбувається спочатку в Криму, потім що відбувається на Донеччині. І я дуже радий, що глибоке занепокоєння з'явилося і в Російській Федерації. Дійсно, повстанці розпочинають громадянську війну в Росії. Легіон Свободи Росії – це російські громадяни, які виходять на територію Російської Федерації. Ми не знаємо, з якої країни вони вийшли, можливо, з тої, з якої Білгород має спільний кордон, можливо, з якоїсь іншої країни, але тим не менше росіяни починають воювати на своїй території, а Україна в даному випадку має, звісно, підтримати тих, хто бореться з режимом Путіна, особливо в бойових діях і на територіях, які етнічно завжди належали Україні. Білгородщина, Курщина, Воронежщина, власне, Кубань – це території зросійщеної української нації. І, звісно, Україна і офіційний Київ має не тільки допомагати, а, напевно, відгукнутись на прохання росіян, власне, звільняти ці території для того, щоб, можливо, в майбутньому провести референдум з приводу того, де мають опинитися, принаймні ці території, етнічні території російської, етнічно-українські території Російської Федерації. Та й загалом, якщо говорити про Росію, в Російській Федерації проживає найбільша українська діаспора світу. Вона не в Канаді, не в Сполучених Штатах Америки і не в Європі, а саме в Росії. Складність цієї діаспори в тому, що вона зросійщена, складність її в тому, що більшість українців, які живуть сьогодні в Російській Федерації, відірвані від національного, відірвані від мови, від культури, да і
які здебільшого служать Росії, служать давно, починаючи з 17 століття. Да, власне, давайте пригадаємо, що українці були співавторами Російської імперії. Петро І опирався на розум Феофана Прокоповича, який творив російську мову, російську історію, видумував її, надаючи росіянам хоч якесь уявлення про те, що в них є історія, в них є своє письмо, своє розуміння цього світу. На жаль, ті українці, які служили Російській Федерації, вони не будували, так би мовити, українську Росію. Але це інше питання історичне. Повернемось до Білгородщини. Напевно, зараз всіх найбільше цікавить, що там відбувається. І дійсно глибоке занепокоєння. І дійсно плівать хотів Кремль на те, що почались бойові дії на території Білгородщини. Я маю на увазі, не скликається Радбез, а відповідно значення того, що там можуть, як заявляє офіційний Кремль, загинути люди, бо прорвалась начебто українська ДРГ, тобто Збройні сили. Оці нацисти зайшли на територію Білгородської області. Ну і по логіці речей треба зараз терміново витісняти, треба терміново наводити порядок на тій території, яку росіяни вважають своєю. Що натомість відбувається? Відбуваються якісь кілька млявих заяв і істерика пропагандистів. І я дуже задоволений з цієї ситуації, тому що ми ж в очікуванні звільнення Криму. Так. І коли які росіяни вважають своєю територією конституційною, історичною, скрепною, врешті-решт. Так от, якщо така реакція на території Білгородщини, я думаю, що подібні історії, подібні реакції будуть, власне, і під час звільнення Криму, під час руйнування цього триклятого Кримського мосту і повернення українців, які жили власне в Криму, повернення кримських татар, які сьогодні частиною виїхали з території Криму і очікують на повернення на батьківщину. Пане Юрию, а как вы думаете, вот такая все-таки инфантильная реакция Кремля на то, что происходит в Белгородской области, это потому, что им реально наплевать просто? Или же они не понимают, что делать и до сих пор, в принципе, не осознают масштаба того, что происходит? Розумієте, Путін живе в своїй бульбашці, в своїх уявленнях про те, якою має бути вибудована Росія. Пригадайте осінні події, коли, наприклад, Запорізьку область включали в Конституцію як територію Російської Федерації. Так. Ну, тільки ідіоту не було зрозуміло, що не можна включити в склад Російської Федерації те, що навіть ви не змогли окупувати. Ну, ладно б окупували і включили, а ви навіть його не включили. Але Путін захотів, і в Конституцію включають і Донецьку, яка повністю не окупована, і Луганську, яка повністю не окупована, і Запорізьку, і Херсонську області, які в цей же ж період Збройні сили України звільняли, ну, в її значній часті разом з обласним центром. Тому, ви знаєте, реакція, коли ти хочеш тверезо якимось чином подивитись на ситуацію, що оце правильно, це неправильно, це логічно, а це нелогічно. Ні, ми маємо виходити з логіки Путіна. Сьогодні логіка Путіна – це війна і вбивство українського населення. Ну, загине чи знищена буде там на території Російської Федерації 10, 2,
тисяч або сотень тисяч росіян, ну яка різниця? Тільки от за даними, які озвучили на G7 президенти, зокрема Байден і Зеленський, про те, що 100 тисяч росіян загинуло під Бахмутом. Так. Ну, напевно, це мала бути загальноросійська трагедія. 100 тисяч людей загинули під маленьким містом, яке не має навіть ключового для Росії стратегічного значення. Звісно, для нас воно має, тому що це наша земля. Для них вона не має. І туди покладено 100 тисяч. І, в принципі, за великим рахунком, навіть сьогодні телеграма, яку направив Путін, я так розумію, Пригожину з вітанням про взяття Бахмута, який реально не взятий. Це теж, знаєте, факти оцієї історії і бульбашки, в якій живе Путін. Ну, даже если предположить, что по истечению 9-10 месяцев, да, жесточайших боев за Бахмут и потери там в 100 тысяч российских военных, им каким-то образом удается оккупировать эту территорию, важно понимать, что стратегические проигрыши невозможно компенсировать какими-то тактическими успехами. В данном случае речь идет о действиях России и о том, что они делают в Бахмуте и продолжают вести бои за оккупацию Бахмута. Так или иначе, стратегическая задача Украины, да, стратегически Россия, мы видим, проиграла. Она проиграла на третий день с начала объявления Украине широкомасштабной войны. Это стало очевидно всему миру. Стратегически Украина уже победила, и уже на поле боя победа Украины, как мне представляется, я в этом не имею никаких сомнений, она неминуема, и она произойдет. Просто для этого нужно, очевидно, определенное время. Ви дивіться, коли навіть в українському суспільстві була така широка дискусія, там фейсбучні експерти писали, а навіщо ми там тримаємося за той Бахмут, треба було б відійти, не треба такі зусилля докладати. А мені завжди здавалося, що, по-перше, ми маємо довіритись Генеральному штабу, який розуміє, що робить. А от сьогодні очевидно, що для Збройних сил Російської Федерації Україна влаштувала таку криваву м'ясорубку, де просто перемелювала крок за кроком оту кількість солдатів, які здатні в Російській Федерації воювати. 400 тисяч, хвиля мобілізації. Як ми мали там лоб в лоб з ними битись? Ні, Генеральний штаб зайняв дуже правильну, стратегічно вірну позицію, поступово, день за днем, крок за кроком перемелювати російських солдат. 100 тисяч – це ж загиблих. А будь-який експерт військовий вам скаже, що 100 тисяч загиблих треба множити на 3 поранених. Тобто величезну кількість людей покладено заради того, щоб під якусь чергову дату оголосити про захоплення якогось чергового міста. І я думаю, що там не мало значення якого. І нічого, ні під одну дату вони зробити не змогли. Не під Новий рік, не під Різдво, не потім під дату широкомасштабного наступу, не під 8 березня і навіть не під 9 травня вони не посміли заявити про те, що це місто було захоплено. Тому, власне, знаєте, баби і що там наражають, проведемо ще одну хвилю мобілізації, покладемо ще 400 тисяч людей, ще й візьмемо якийсь Заздрипинськ, можливо, не весь, можливо, половину, але будемо імітувати патріотичний жар і бажання захопити цих ненависних нацистів-хохлів. Но это же мыльный пузырь. Он же в какой-то момент просто может взорваться. Розумієте, 20 літ правління Путіна, вибудовування цього мильної бульбашки, корупційної мильної бульбашки, я маю на увазі ще до війни, коли ти щодня маєш бажане видавати за дійсне.
коли ти щодня маєш говорити про велич Росії ротом, а руками загрібати мільярди нафтодоларів, коли ти всьому світу маєш розповідати про демократію і розвиток Російської Федерації, одночасно перетворюючи своє населення на алкоголіків, на маргіналів, на людей, які не здатні не то що протистояти, не здатні побудувати громадянське суспільство. Ну, ці дві паралельні реальності – це і є їх реальність, в якій вони живуть. І коли сьогодні ми отримали з вами оцю паралельну реальність на полі бою або під час війни, для них нічого не змінилось. Вони живуть в цій парадигмі. І для нас це є, за великим рахунком, перевага. Чому? Тому що Україна сьогодні воює за правду, за свою землю, за свою територію, за свою домівку. Росія воює за те, що вони придумали, за те, чого нема, за брехню. Тому вони і програють. Скажите, а вот мы начали с ситуации в Белгородской области, да, и если возвращаться к заявлениям русского добровольческого корпуса и Легиона Свободы России, да, они сказали, что это только начало, и их основная цель, конечная цель, это освобождение всей России от этого диктаторского, авторитарного, тоталитарного режима Путина. Вообще, как вы думаете, есть ли такая перспектива? Это возможно? Я, звісно, не Ванга, в мене немає карт Таро, там робити якісь передбачення, що буде, але я впевнений, що Україна з одного боку має роздмухувати цю пожежу громадянської війни всередині Росії, тому що в кінцевому підсумку це призведе до розвалу цієї держави. А з іншого боку, усіляко сприяти тому, щоб і готуватись до того, що незабаром на цій території будуть серйозні події, я маю на увазі зіткнення суспільства, і це зіткнення суспільства буде надзвичайно жорстким. Сьогодні, якщо дивитись на опозицію російську, на тих, хто взагалі претендує на майбутнє Росії, я маю на увазі, ми ж любимо тут в Україні на різних телеканалах включати різноманітних хороших русських ліберальних втікачів, які втікли від режиму Путіна, які харчувались з тих рук, декого навмисно відправили за кордон, щоб вони на всякий випадок десь там були в складі ліберальної опозиції російському режиму, як, наприклад, Собчак або той же Невзоров. Власне, це люди, які обслуговували Кремль і будуть обслуговувати. Але для нас вся ця швалота у вигляді хороших русських, вона закінчується на одному питанні. На питанні того ж Криму і на питанні майбутнього Російської Федерації. Вони ліберали, але ліберали-імперці, які за будь-яких обставин будуть казати, ну не все так однозначно. І як тільки оці ліберальні критики сядуть в крісло, будь-яке крісло, яке щось вирішує в Кремлі, все закінчиться тим, що вони перетворяться на тих самих імперців. Бо давайте віддавати собі звіт. Росія не здатна бути демократичною країною. Не здатна за своєю природою. І як тільки демократія, як тільки свобода буде проникати в цю країну, наступає автоматично її крах і розвал. Тому що не може управлятися держава. Чому? Тому що народу нужен цар. Ну, і ви знаєте, я дуже довго міркував над тим, чому в такій істериці, ватній істериці б'ється російський народ, плескаючи Путіну, який втягнув його в війну. Я можу сказати, що, на мій погляд, однозначно Путін і політика, яку він проводить, а вінець цієї політики – війна, це запит російського суспільства. Це запит оцього пересічного росіянина, який хоче
бачити вбивства і смерті українців, зокрема українців. Вбивства і смерті кримських татар, вбивства і смерті чеченців. Вони цього хочуть, це запит цього суспільства. І якщо влада не буде відповідати на цей запит, цієї держави не буде існувати. Подивіться, їх граблять постійно. Граблять ці газові, нафтові, алмазні, вугільні гроші. Вони живуть в країні, одній з найбагатших в світі країн, яка за рівнем життя населення дуже бідна. Але для них важлива історія вбити українця або почати війну і відправити своїх дітей на цю війну, ніж вимагати від свого уряду адекватного, нормального життя всередині країны и с своими сусідами. Но это действительно не подлежит абсолютно никакой логике. Условно говоря, вот те 30 ракет, которые они выпускают по Киеву с определенной периодичностью, да, это миллионы долларов, на которые можно было условно построить какую-то школу, какие-то дороги, какую-то больницу в том или ином регионе Дальнего Востока России, где, в принципе, ни больниц, ни школ, ни дорог, ни туалетов, ничего абсолютно нет. И очень действительно удивительно и вообще не подлежит никакой логике и понимания того, почему люди этого не видят. Неужели пропаганда настолько одурманила сознание людей, либо это действительно просто ментальность? Даремно ви так говорите, що це не піддається логіки. Російський народ зупинився в своєму розвитку, суспільному розвитку десь всередині 19 століття. Вони живуть цими імперськими мотивами. Ну, смішно в 21 столітті воювати за території, а не за уми. Смішно, тому що ми живемо в інформаційний час, в інформаційне століття. Але як би це не було смішно, от це інформаційне суспільство або ця інформаційна епоха не зайшла в Російську Федерацію і не стала змінювати росіян, пересічних росіян. Ви подивіться, як українці змінились з приходом інтернету, смартфона, коли ми там відкрили кордони. Якщо там в 90-ті роки ти їхав з України і відчував, що ти не такий, як європеєць, то в минулому році, коли мільйони українців поїхали в Європу, вони не були гіршими не за якістю там зовнішньою, не за якістю розумовою, не за якістю підготовки дітей наших. Я у своєї доньки, яка, на жаль, сьогодні знаходиться за кордоном, запитував: от ти прийшла в клас, в шведський клас, в школу. Ти англомовна, зрозуміло, ти вмієш розмовляти. Скажи мені, на побутовому рівні в тебе відрізняється щось з дітьми шведськими? Ну, яку ти музику слухаєш, які ти фільми дивишся? Вона мені сказала: ні, тому що ми сьогодні живемо разом з усім світом. Російська ж історія – це тільки російська історія позаминулого століття. Саме тому, коли ми говоримо, що російська пропаганда одурманила росіян, це велика брехня і великий, верніше, самообман. Пропаганда росіянам говорить те, що вони хочуть чути. Ну, пригадайте цю історію з розіп'ятим хлопчиком, коли ще тільки починалась війна. Як в Україні на це відреагували? Ну, сміялись, всі приходили зранку і один одному на роботі, розказували: представляєш, ці придурки розповідають таку-то історію. І ми критично до неї ставились, тому що розуміємо, що таке ЗМІ, як вони працюють, як потрібно критично ставитись до одної інформації, порівнювати з другою. І як сприйняли цю інформацію росіяни. Як національну трагедію, вони обговорювали це серйозно, не надаючи цьому якогось пропагандистського штибу. Тому, власне, говорити про те, що пропаганда там когось одурманює – ні. Соловйов, який все прекрасно розуміє, який сам інтегрований, і я маю на увазі пропагандист Соловйов, який сам інтегрований в західне суспільство, у нього зараз коханку там в Америці і дітей знайшли з
з якою він там жив, в Італії маєтки. Послухайте, що він 5 літ, 7 літ назад говорив по телебаченню. Він все прекрасно розуміє. Але Соловйов сьогодні говорить те, що хоче чути російський народ. Тому, коли ми маємо вибудовувати стратегію, а як нам поводитись, коли всередині Росії почнеться громадянська війна, ми маємо саме з цієї парадигми виходити, що винний в цій війні весь российский народ. А как в таком случае, когда большинство населения России поддерживает Путина и его действия, могут начаться какие-то гражданские столкновения, когда среди российского общества нет плюрализма, да, они все там поддерживают Путина, в связи с чем могут быть эти столкновения? Либо это идет речь о каких-то, возможно, междоусобных войнах, да, в Кремле, которые попытаются перетянуть на свою сторону определенное количество там общества, населения. А знаєте, для розуміння цієї історії я, напевно, поверну нас на початок ХХ століття, в 1917 рік. Так. Ще в 16-му році, якщо б хтось сказав, що розстріляють родину імператора, то, напевно, ніхто б це не повірив. В 13-му році Російська імперія – це була могутня, сильна держава, з сильною армією, з сильною економікою, що розвивається. Там аналітики говорили, що к 40-м рокам Росія стане топ-державою в кінці кінців. Але чим все завершилось? В 17-му році 2 революції. Закінчується друга революція масштабнішою громадянською війною. За що вони тоді воювали? Що тоді не так було в підтримці Миколи II? Що, православ'я кудись ділось? Кудись жандармерія ділась? Ні, все це було. Але внутрішні процеси в суспільстві пішли таким чином, що вони почали жерти один одного. І сьогодні в Росії ситуація подібна. Такі масштаби корупції і розкрадання, такі масштаби зосередження капіталів в одних кримінальних руках, в інших кримінальних руках не можуть не призвести до зіткнення всередині країни цих грошей. Вони не домовляться між собою, почнуть вбивати і фінансувати. Извините, пане Юрий, я вас перебила. Проблема же в том, что режим Ленина, который пришел после распада Российской империи, оказался ничем не лучше, чем режим Российской империи, да, который был до. А может быть даже и хуже. Это очередная империя, просто поменяли название, поменяли чуть-чуть содержание, поменяли формат, да, а в принципе-то все осталось иначе. То есть там же революции, или вообще в истории России революции, они ведь не происходили снизу наверх, они происходили сверху вниз. То есть, условно, происходили какая-то революция, там, я не знаю, в Кремле или там в Петрограде том же, и потом народ они вели за собой. То есть, не народ поднимался с требованием «хватит, мы устали, мы хотим нормально жить», а происходила какая-то революция на верхах, убивали, расстреливали, убирали, и потом строили новую империю. То есть, здесь же, в принципе, одно и то же, нет? Я вам більше того скажу. От на підтвердження слів про те, що пересічний росіянин залишився десь в 19 столітті, і російське суспільство перестало розвиватись поряд, перебуваючи в Європі, перестало розвиватись разом з європейськими народами. Ви пригадайте, яке відношення у пересічного росіянина до наших революцій. Вони їм не зрозумілі. Що значить мільйон людей вийшли на Майдан? Хто заплатив? Вони ж ключове питання, хто заплатив і чим кололи мандаринки чи апельсинки, і які печеньки привозила Нуланд. Ось в чому питання було. Ніхто з росіян не хотів, з пересічних росіян, бо наверху, зверху, в Кремлі все прекрасно розуміли. І саме тому почали з Україною війну, тому що ми стали на шлях демократичного розвитку, а цього Росія допустити не могла, щоб поряд з'явилась величезна країна і нація, яка стартувала разом з росіянами, але буде наздоганяти і йти вперед
вперед, об'єднуючись з Європою. А от пересічний росіянин, він з ненавистю відносився до нашої помаранчевої революції, а потім революції гідності, по причині того, що вони раби, які мають слухатись царя або головного, і саме головний має наказати, як там вбивати один одного. Російський бунт безпощадний абсолютно. І відповідно вони з цим відношенням сьогодні і прийшли до нас з війною. А есть ли сегодня, вот на ваш взгляд, предпосылки демонтажа России, распада России, если мы говорим о том, что вот в такой конфигурации нынешней она существовать не может и будет всегда представлять угрозу для цивилизованного мира? Сама по собі Росія не розвалиться. І не тому, що в неї є якийсь запас міцності, або там, не знаю, пропаганда пропрацює так, що вони до кубки далі будуть сидіти. Не розвалиться тому, що якраз оця відсталість, вона цементує, власне, основи оцього самодержав'я. Ну, яка різниця, як те самодержав'я потім називалось? Радянська влада чи зараз Путіна, якого вже в Кремлі там Жириновський і інші лизоблюди приходили і називали царем, а Жириновський взагалі пропонував змінити назву президент на верховний правитель російського государства, що означає їх, власне, оце бажання бути рабами. А тому розвал Росії можливий лише коли будуть правильно спрямовані зовнішні чинники. Зовнішні чинники тиску на больові місця і підтримки тих, хто готовий всередині країни, так би мовити, запускати центробіжні сили. Якщо правильно сформувати всі ці тиски на Російську Федерацію, я думаю, що все у нас вийде і вона незабаром розвалиться. Я вам хочу навести приклад. Ми з вами пригадували Леніна. Іде Перша світова війна, да, в 14-му році почалась. В 17-му році німці в дипломатичному вагоні, накачавши грошима і зброєю Леніна, відправляють його в Росію. І той утворює другу революцію, другий переворот за один рік. І Росія з зачатків демократії перетворюється на країну, яка заглибилась в страшну громадянську війну. Це зробила Німеччина. Чи була б ця жовтнева революція, якщо б ззовні не було допомоги внутрішнім російським силам і правильної ставки на правильних особистостей? Звісно, не було. Інше питання, що німцям це не допомогло в Першій світовій війні, і вони все одно програли, але і Росія розвалилась як імперія, потім як демократична республіка, і тільки за допомогою крові і вбивства, за допомогою громадянської війни, вони якимось чином змогли продовжити життя імперії ще на 100 років. Возвращаясь к Украине и к событиям, которые происходят в нашей стране сегодня, да, мы видим, как вооруженные силы Украины готовятся к контрнаступательной операции. И продолжаются жесточайшие бои на востоке Украины, в особенности в округе Бахмута. И при этом президент Украины Владимир Зеленский осуществляет огромное количество визитов и встреч с представителями западного истеблишмента, западными лидерами, но при этом он еще и был на саммите арабских держав. Хотела бы начать с этого саммита и перейти к G7 и к многим другим встречам, которые прошли между президентом Украины и западными лидерами. Вот арабские страны, если я не ошибаюсь, это впервые, да, такая масштабная встреча президента Украины с лидерами арабских держав. Как вы думаете, что это для нас означает, насколько это важно, учитывая взаимоотношения арабских стран и непосредственно Мухаммед бен Салмана с Путиным, а также с Западом? То есть кем была опробирована эта встреча и к чему она может привести? Каким результатом? Ну,
дійсно на цей саміт, а це один з найважливіших самітів Ліги Арабських Держав, Володимир Зеленський поїхав. Я думаю, що тут допомагали наші західні друзі, наші західні партнери. Дуже вірна стратегія була взяти з собою очільника Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва на цей, власне, саміт. У нас, председатель Меджлиса Рифат Чубаров, а Мустафа Джемилев – это лидер крымско-татарского народа, ну, по статусу, если говорить, да. Але ж ми все прекрасно розуміємо і віддаємо шану цій особистості, який в своєму поважному віці здійснив цей візит разом з президентом України. Що треба сказати про арабські держави і Україну? У нас складні стосунки, а верніше ми не вибудовували правильні стосунки з арабськими державами, які сьогодні претендують на якісь ролі, серйозні ролі не тільки в своєму регіоні, а й в світі. Відповідно, такий прорив в арабський світ і прорив український, не прозахідний, не антиросійський, а український прорив в арабський світ – це, напевно, крок в післявоєнну відбудову України. Якщо сьогодні, звісно, араби, будь-яка з арабських держав, яка має стосунки з Російською Федерацією, а здебільшого це хороші стосунки Росії і мається на увазі країн цього регіону, арабські, мусульманські країни, то принаймні ми сьогодні продемонстрували свою позицію і розповіли про те, хто ми і яку агресію сьогодні на собі відчуваємо з перших вуст. Я впевнений, що там все прекрасно розуміють, але це і є велика політика. Ну, принаймні, Башар Асад, президент Сирії, не відреагував ніяк на президента Зеленського. А перед цим президент Зеленський скасував указ про нагородження орденом Асада за підтримку, власне, безпосередню підтримку Російської Федерації. Але тим не менше, по іншим напрямам є, я думаю, що, знаєте, такий початковий шлях до співробітництва і близького розуміння нас з арабським світом. От пригадайте, під час карантину, скільки арабів гуляло по Києву, яких не пускали там в Європу в зв'язку з карантином, і як би продовжувалася ця співпраця, тому що оця дипломатія, коли на рівні простої людини є приємне, тепле відчуття до країни, наскільки легше урядам співробітничати. І от, на жаль, сьогодні війна, і цю добру тенденцію ми тоді не закріпили, не змогли закріпити з об'єктивних причин, але сьогодні, я думаю, арабський світ від Росії не відвернеться, але буде поглядати в бік України однозначно. І в цьому значення цього візиту. Ну и плюс мы же понимаем, что арабские страны – это нефть. Это ОПЕК+, где также есть и Россия, да, это страны, которые взаимодействуют в этом вопросе с Россией, они вместе устанавливают там ограничения по добыче газа и нефти ежегодно, а учитывая, что Россия больше всего денег зарабатывает на нефти, возможно, в этих вопросах тоже могут быть какие-то прорывы. Если мы говорим о какой-то диверсификации европейского рынка, да, и отсутствии какой-либо зависимости по газу, нефти от России, они тоже могут рассматривать эти рынки в качестве вот какой-то альтернативы. Ви знаєте, я не думаю, що це була тема дискусії України з арабським світом. Врешті-решт, ми не той гравець, який міг би про це говорити з арабами. Нам би свою історію вибудувати. А я думаю, що ці теми, про які ви говорите, це рівень, там, я не знаю, країн Сполучених Штатів Америки чи Євросоюзу з цими країнами. Ми тут в даному випадку повинні
повинні знайти шлях до серця арабських шейхів, які готові будуть допомагати Україні відбудовувати нашу державу і запускати наш бізнес в свої країни і вибудовувати таким чином теплі стосунки. Дальше, после Лиги арабских держав, президент Украины поехал в Японию, где в Хиросиме прошла встреча лидеров G7. Там президент Украины провел ряд очень важных встреч с представителями стран, присутствующих там в Хиросиме. Вот какие важные для себя тезисы, важные для себя предложения и итоги вы почерпнули в результате этих встреч? Ну, для початку я хотів би сказати, що, напевно, найголовніше – це обійми Ріші Сунака і Володимира Зеленського. Бо, знаєте, після, власне, зміни двох урядів Британії, якось так заговорили, що британці десь там причаїлись і менше стали звертати увагу, або, вірніше, Україна випадає з поля зору британського прем'єр-міністра. Ні, ми отримали авіакоаліцію, остаточно отримали згоду на постачання F-16. Речник повітряних сил України Ігнат навіть заявив про те, що як тільки прибудуть F-16 в Україну, Росія точно програє цю війну. Тобто настільки для військових важлива взагалі ця співпраця. Ми отримали від Британії ракети більшої дальності, ніж у нас були, і вже отримали напередодні саміту в Хіросімі перші результати події в Луганську. Були дуже важливими. А власне саміт в Хіросімі підтвердив вчергове, що західний світ буде підтримувати Україну, а не менше, ніж підтримував до цього. Ви знаєте, здавалося б кожного разу, ну навіщо нам це підтвердження, начебто там і зброя постачається, і кожен там окремо собі говорить, а оце колективна заява і колективна підтримка України для нас є важливо, що наступні місяці ми точно будемо мати підтримку цих, власне, країн. І тому сказати, що щось там такого надзвичайного на саміті в Хіросімі було зроблено – ні. Ну хіба що, власне, присутність Володимира Зеленського на G7, там, де ще кілька років гуляв Путін, де G7 називався J8, де восьмою країною була Російська Федерація, де Путіну потискали руки, а він плескав по плечах світових лідерів, топових лідерів і спілкувався на теми глобального світу. Сьогодні Путін ізгой. І це є дуже важливий момент. Звісно, там були прийняті дуже серйозні рішення і по Україні, по подальшій підтримці, і саміт, власне, в Хіросімі – це більше навіть не про Україну, хоча ми в фокусі уваги були, звісно, а про Китай і про майбутню стратегію в Тихоокеанському регіоні оцих країн – Японії, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії там, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, власне, це є візит важливий, і те, що президент зумів з'їздити в Японію під час війни, бо все-таки це не візит, вибачте, до Німеччини чи до Фінляндії, які були надзвичайно важливими. І хоча в Німеччині ми, на жаль, прориву не отримали, я маю на увазі, от буквально днями канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив про те, що Україна поки що не буде в НАТО.
що він не бачить, яким чином може Україна туди потрапити. Все-таки ці візити важливі. І в Японії, коли президент України поклав квіти до меморіалу загиблим японцям під час ядерного бомбардування 1945 року, нагадавши усьому світу про те, що сьогодні Україна стоїть за крок від того, що озброєний людожер може кинути ядерну бомбу в 21 столітті, що озброєний людожер захопив Запорізьку атомну електростанцію, де які б МАГАТЕ, мається на увазі Агенція по безпеці ядерних об'єктів в світі, МАГАТЕ, які б договора не пропонувала Росії для створення зони безпеки. Цю зону безпеки так і ніхто не створив, а навпаки, там все більше і більше озброєнь розміщується власне на цих енергоблоках в Запорізькій атомній електростанції. Ось цей символізм привернення уваги і про що, напевно, говорили в усіх світових ЗМІ. Сегодня украинские военные говорят о том, что в случае предоставления нам, сразу после предоставления нам F-16, и вы упомянули это выше, Украина непременно победит в этой войне. Очевидно, что это стратегически важное для нас вооружение. Как вы думаете, почему понадобилось именно 1,5 года для наших западных партнеров и непосредственно США для принятия такого решения о предоставлении нам F-16? Ну, нам в Києві зрозуміло все. У нас зараз події відбуваються чорно-білі. Да. Є ворог і є жертва. Да. Є той, хто хоче захопити країну, і той, хто хоче цю країну відстояти. Да, мы понимаем, что каждая минута, каждая секунда – это одна жизнь. А может... Абсолютно. І ці життя, які вже ніхто ніколи не поверне. На Заході інше бачення і інший горизонт бачення того, що відбувається. Ну, бояться на Заході початку Третьої світової війни. Ну, бояться. Ви пригадайте, перед 24 лютого 22 року німецький Бундестаг, парламент, провалив голосування по наданню касок і бронежилетів Україні в зв'язку з тим, що Німеччина ніколи, починаючи з 1945 року, не постачала нічого з військового обладнання або власне озброєння в зону бойових дій. Я ще раз хочу підкреслити, каски і бронежилети. Сьогодні Німеччина постачає нам леопарди. Тому, власне, кожного разу, коли Захід нам оголошує про надання якоїсь військової допомоги, ви помітили, що одночасно відбуваються дві заяви. Одні офіційні особи виходять і кажуть, ми леопарди дамо. Одночасно з ними виходить хтось із офіційних осіб і каже, ні в якому разі Україна леопардів не отримає. Чому так робиться? Це така дипломатична перевірка, а що, які дії будуть викликані з боку Російської Федерації? Що Росія на це поставить? От, наприклад, на постачання літаків F-16, третій, куди пошлють в Міністерстві закордонних справ, виступив з офіційною заявою і сказав, а ми знали, що ви дасте, ха-ха-ха, ми все знали, ми вас обманули, ви думали, що ми не знаємо, а ми знали. І ми знову висловимо своє велике занепокоєння. І після того, вже після такої реакції Російської Федерації, і наші західні партнери активно оголосили про дату надходження F-16 до України. Тобто, в будь-якому разі, на жаль, ми платимо за цю обережність західних країн від втягування світу в Третю світову війну своїми життями. Правильно це чи ні? Я ще раз хочу наголосити. З Києва ми говоримо, ні, неправильно. F-16 мали бути в Україні 25 лютого. Леопарди мали бути 24 лютого.
Хаймерси мали бути 22 лютого. Але, на жаль, ситуація складається таким чином. Но я вам скажу одну річ, що зараз ми з захопленням говоримо про F-16. Пригадайте, з яким захопленням ми говорили про леопарди. З ними захопленням ми говорили про хаймерси, а перед цим про будь-яку збройну допомогу. Що-небудь, дайте гармати, ми говорили. Ми не говорили, які, дайте гармати. Пригадайте, з яким захопленням ми говорили про патріоти, це все вже є реальність. От тепер треба думати, що далі прийде в Україну. Ну, я думаю, вже томагавки. Ну и риторика, пана Юрия, очень сильно изменилась с момента начала широкомасштабного вторжения по сегодняшний день, потому что вначале мы даже слышали очень много заявлений о выходе на границы там 24 февраля, о недопустимости там какой-либо атаки там на территорию России и так далее. И даже по Крыму звучали там очень какие-то дикие цифры, 15 лет, потом Байден вообще как про какие-то 7 лет сказал, а недавно советник президента США по вопросам национальной безопасности Джейк Салливан на ответ журналистов сказал следующее. Я думаю, что это очень важное заявление, которое нужно проговорить. Он сказал, что мы не позволим применения американского вооружения на территории Российской Федерации, однако Крым – это Украина. И это очень важно, потому что до этого вот таких вот заявлений по Крыму, даже в начале широкомасштабного вторжения, мы не слышали. Ну, давайте спочатку скажем... Ну, то есть это намек, это не просто Крым, Украина, да, лозунг, который мы слышим на протяжении 9 лет, а предыдущее предложение, оно было очень важным. Давайте говорити про те, що Саліван є одним із тих в адміністрації президента Байдена, хто робить заяви, які, ну, якщо не подобаються росіянам, то принаймні він є тою особою, яка начебто намагається оцей місток з росіянами утримувати. І те, що Саліван говорить про те, що ну дійсно ми не будемо дозволяти Україні нашою зброєю воювати на території Російської Федерації, але Крим – це, власне, є Україна, і нічого з цим не поробиш. Це визнає весь світ. Заява дійсно важлива, але я не думаю, що вона взагалі перша ця заява. Я вам більше скажу, з Білого дому після початку подій в Белгороді почали звучати голоса про те, що ми зробимо. Українці самі вирішують, що робити з цією зброєю. Розумієте, всі ці заяви, вони на потребу часу. І те, що Саліван сьогодні взагалі згадав Крим, і згадав Крим в такому контексті, коли весь світ обговорює контрнаступ, очевидно, ці заяви – це сигнали в Кремль, що, ребята, готуйтесь, збирайте там ФСБшники, ФСОшники, вся інша наволоч, яка туди понаїхала після 2014 року, збирайте манатки, вам там залишатись недовго. Тому така заява є важливою з точки зору навіть не логіки, або ну, що вона стала такою шокуючою, що взагалі американці про це сказали. Та ні, вони начебто ніколи і не заперечували цього питання. Те, що там заявляли, робили заяви про скільки там років визволення, неможливість якогось там військового вирішення питання. Я ще раз хочу наголосити, всі дипломатичні заяви робляться на потребу часу. І якщо завтра Саліван вийде і скаже, що ми дійсно не хочемо, щоб Україна нашою зброєю воювала в Воронезькій області або там в Татарстані, але Україна приймає самостійне рішення. І в разі потреби Саліван зробить і таку заяву. Тому очікуємо подій по Криму. Ми всі очікуємо з нетерпінням повернення України на півострів. Мы тоже этого ждем, очень этого
Надеемся на то, что это произойдет очень скоро, потому что на территории Крыма продолжаются репрессии в отношении коренного народа и всякого инакомыслия. И более того, сейчас же ФСБшники активно по Крыму ищут каких-то диверсантов. Там время от времени происходят взрывы на железнодорожных ветках, на путях, которые там везут технику на Черноморский флот РФ и не только. И происходят некие взрывы, и Россия по всему Крыму ходит, ищет ФСБшники диверсантов, задерживают там людей, обвиняют их в каких-то вообще немыслимых статьях, и сажают в тюрьмы, продолжают сажать в тюрьмы. И более того, еще же на территории Российской Федерации, на границе российско-грузинской недавно задержали крымскую татарку, 25-летнюю Линею Ибрагимову, которая направлялась на территорию оккупированного полуострова для того, чтобы посетить своего тяжело больного отца, но ее задержали на границе и тоже сейчас шьют там статью «Шпионаж». Кстати, это беспрецедентный случай. Впервые за 9 лет оккупации полуострова задерживают крымскую татарку, девушку 25-летнюю, молодую, по такой тяжелой статье. Да, были там административные статьи в отношении женщин, но вот такая тяжелая статья, к сожалению, впервые. И сейчас Линия Умерова, она находится в московском Лефортово. И мы надеемся, что с деоккупацией полуострова все наши политические заключенные тоже будут освобождены, потому что все-таки их освобождение это вот основная проблема, это окупація. І головна мета, тому що Україна за великим рахунком бореться не за території, Україна бореться за людей. І, власне, ця дівчина, яка затримана, вона ж попала просто під рознарядку, що треба знайти цих диверсантів і треба знайти по такій статті людей, а знайти не можуть, тому що та агентура, яка працює на кримській території, очевидно, за 9 років не змогла бути вскритою ФСБшниками, а зараз треба показувати. І, власне, як і завжди, Росія, Російська Федерація, Радянський Союз, Російська імперія призначала винних за ті чи інші злочини. Так як весь кримсько-татарський народ в 44-му році був репресований і оголошений злочинцем, так і ця дівчина сьогодні по рознарядці отримує, власне, цей процес і цей арешт. Тому, звісно, наша задача якомога швидше звільнити Крим. Але ще раз хочу наголосити, для нас важливі не території, не сам Крим, не море і не півострів. Нам важливо звільнити людей, які знаходяться в заручниках 9 років, і дати їм адекватне, нормальне життя. Я впевнений, що будуть ще великі дискусії по майбутньому Крима. Я особисто маю позицію, що Крим має отримати національну кримську автономію, і іноді від наближених до влади і представників влади звучать протилежні думки, що ніяких автономій не має бути. От ми з вами говорили сьогодні про співробітництво з Лігою Арабських Держав. Наскільки б класним був майданчик, автономія кримсько-татарського народу для співробітництва з Близьким Сходом, і не тільки Близьким Сходом, а з усім мусульманським світом. І Крим би міг стати такими воротами мусульманського світу не тільки в Україну, а й в Європу. Да, можно сказать, что крымские татары, вот как тюркский народ, как часть мусульманского мира, это большой козырь в руках. Так, абсолютно. І втратити його, і оцю дискусію, ця дискусія, ну, вона якась інфантільна. А от ні, давайте зробимо так, бо там хтось щось в тій автономії робив не так і працював на Російську Федерацію, а тепер будуть тільки області. Це буде велика помилка, якщо ця думка в українському суспільстві буде, так би мовити, домінуюча. Вона повинна бути осмислена державою, і у кримських татар повинна бути своя автономія.
Это правда, но и крымские татары тоже ведь не хотят повторения вот предыдущих ошибок, которые были в истории. Крымские татары тоже не хотят формат Крыма в качестве АРК, который он был до 2014 года. Такую автономную республику Крым никто не хочет, которая была до. Абсолютно. Поэтому Абсолютно. ошибки должны быть переосмыслены, и они должны быть решены. И все-таки закон, принятый о коренных народах Украины в 2021 году, накануне саммита Крымской платформы, это действительно был очень важный закон, который мы ждали на протяжении 30 лет. И мы очень надеемся, что на основе этого закона будут предприняты дальнейшие действия по вопросу восстановления прав крымских татар и предоставления им права на самоопределение, как автохтонному народу полуострова. Дякую вам дуже, пане Юрію. Чохсаву, что наше время подключились к нам в эфир, ответили на наши вопросы. Ну, один еще был очень важный вопрос, который я хотела с вами обсудить. У нас даже есть буквально 2 минутки, мне подсказывает режиссер. И я все-таки эту новость не могу не пройти, потому что опять премьер-министр Венгрии Виктор Орбан делает такие крамольные заявления. И он в очередной раз сказал, что Украина не выиграет войну против России. Точнее, Украина не способна выиграть эту войну, сказал Виктор Орбан. И он сказал, что моей позиции, позиции Венгрии с самого начала было, что эта война является провалом дипломатии, никогда не должно было быть, и Венгрия не принадлежит к мейнстрімному європейському підходу. Ну, я ж сьогодні багато історичних паралелей наводив. Так от я вам хочу сказати, що я дуже радий, що Угорщина робить такі заяви. Бо за останні 100 років, ну, з моменту розвалу Австро-Угорської імперії, Австро-Угорщина, верніше Угорщина, завжди вставала на бік тих, хто 100% програє війну, і на бік зла. Угорщина підтримувала фашистську Німеччину під час Другої світової війни. Угорщина програла Першу світову війну. Угорщина знаходилась під радянською окупацією, і потім було вторгнення радянських військ в Угорщину. Сьогодні ця країна, на відміну від Чехії, хворіє на стокгольмський синдром. І, власне, те, що Угорщина говорить і пророкує нам поразку, мене, як історика, дуже радує. Я впевнений, що вони, які не вміють зробити правильний вибір і стати на бік добра, роблять неправильні прогнози. А це грає нам на руку. Тому Орбану привіт, все у нас буде добре. Было бы страшнее, если бы он сказал наоборот, да? Абсолютно. Дякую вам дуже, пане Юрію. Çok sağ olunuz. Дякую. Teşekkürler yayınımıza qoşulğanız için. Saygılı dostlar, ATR olunuz. Юрій Подорожній, експерт Українського центру суспільного розвитку. Bizle canlı bağda edi. Görüşkence.